У Івася немає тата. Не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він такий же, як інші діти, і вистрибує, як усі. Любить босим прогогатіти по ранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі і галопом шалено промчати по обуреній гнівній козі. Але в серці жаринка стука. Є завітне в Івасі одно, хоч він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом бачить, сусіда йде. Ти пустуєш тут? Озвався. А тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вистрибував, як лоша, і, напевне, була уп'ята пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато. Раптом бачить, в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато. А чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопчик весь поблід. Догадався, чому є хидно, загигикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, ніби вперше вступив у гить, з оченят від плачу промоклих. Рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну із рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто дотипи свої віржі заганяє бездушно в рани, у болючі рани, чужі.